Як і всі попередні змагання, звітні не стали виключенням і проходили на стадіоні селища Олександрівки, де Борис Іванович, безмінний капітан Дніпропетровського Дніпра першої половини 60-х років минулого століття, провів останні роки свого життя. Вдячні нащадки, організатори і учасники турніру вшанували пам'ять ветерана та поклали вінок на його могилу. Чому в Олександрівці? Тому що Борис Іванович тут похоронений, могила тут його, ми його за ній дивимося, постійно діти ходять і вбирають. І ініціатива була Капустіна Олександра Васильовича. Він так пропонував, подумали разом, зібралися, купили кубок. Ми приглашаємо людей з міста, Олександрівка, Одинківка, хто приїде, пожалуйста. Будь-які команди пусть заявляються, приїжджають. Кожен рік ми проводимо цей турнір. Борис Іванович – це ціла епоха в дніпропетровському футболі, і в українському, і в совєтському. Капітан, тоді ще Дніпро називався «Металург». Первый директор Днепра 75, знаменитой школы, потом все время был завучем, вот. Человек высокой культуры, настоящий педагог, прекрасный тренер. Конечно, он был уникальный человек. Мы много лет его избирали капитаном команды в то еще далекое время. Потому что он был такой спокойный, уравновешенный, всегда мыслил здраво, никогда не горячился. Поэтому пользовался авторитетом отца. И он же создатель и первый директор футбольной школы «Днепр-75». Я с ним проработал в этой школе 32 года. Что хочу сказать? Человек, который бесконечно предан футболу. Цього року у турнірі взяли участь 6 команд. Вік гравців – 12 років і молодші, які спочатку змагалися у двох групах за коловою системою, після чого настала черга у стикових поєдинках з'ясовувати зайняті підсумкові місця та виявляти переможців і призерів. Що стосується останніх двох, то вони закінчилися з тотожним результатом. Так третім став парус з одноіменного житлового масиву Дніпропетровська, який був сильнішим від сонячного. У фіналі «Колосок» з Дніпропетровського району переміг господарів з Олександрівського «Лінера». І таким чином виграв головний приз змагань. Натомість ще три команди – колективи «Абітурієнт», «Спартак» і «Сонячний», хоча і залишилися за бортом п'єдесталу пошани, наразі отримали гарний і необхідний досвід участі у таких турнірах. На думку фахівців і суддів, кращими гравцями в своїх амплуа визнано голкіпера Ілону Сарксян з «Абітурієнта», захисника «Паруса» Микиту Кононова. Відразу двох призів були удостоєні виконавці з команди переможця «Колоска». Так кращим нападником став Рустам Шурупов, а Владислав Бородій забив найбільшу кількість м'ячів.